Луцьку на вулиці Ковальській, 62. Із балкону багатоповерхівки випав чоловік. Трагедія трапилась близько 14-ї години. Наразі поліція встановлює усі обставини трагедії. На місці опинився мешканець сусіднього будинку, який і побачив на газоні тіло чоловіка та викликав швидку. Проте медики врятувати потерпілого не змогли, адже, як виявилось, згодом він мешкав на 9-му поверсі, із балкону якого, вочевидь, і впав. Я звернув увагу, що він лежав тут. Я думав, що може десь компанія якась була, бо роззутий, роздітий. От. Оказується, що це та, що він випав з балкона. Чи сам, чи. Ну, я ж не. Ну, мабуть, сам. Ну, кажуть, що він десь останнім часом хворів, чи щось там в нього серцевий напад був, чи, ну, це я вже чув з розговорів.